Ми бажаємо відчувати себе особливими, унікальними. Проте об'єктивний аналіз показує, що ми всього-навсього звичайні робочі бджілки. Усі вже давно розбагатіли, окрім тебе. Так у чому проблема? Ми вмираємо. Хто ми? Ми самі. Але ви тут один. Так здається. Коін, як справи? Справи у мене кепські. Та ну, вибач. Страх смерті, життя, відкритих просторів, людей. Ми майже нічого не помічаємо. Ви навмисно все ускладнюєте. Він відбирав людей для цієї роботи відтоді, як мене найняли, але вони не витримують, згорають, як сірники. Теорема зеро залишиться таємницею. Нуль має дорівнювати 100%. Бажаю успіху. Даю йому 2 тижні. Ви тут самі? Ми майже завжди одні. Ти теж вважаєш цю сукню огидною? Батько купляв мені огидний одяг, щоб я не подобалася хлопцям, але мені лише хотілося скоріше роздягтися. Перепрошую. Нуль має дорівнювати 100%. Що це за місце? Ми у твоїй свідомості. Тут безпечно. Нуль має дорівнювати 100%. Що з тобою трапилось? Життя. Життя трапляється з усіма. Ти не смієшся тільки тому, бо сам посміховисько. Ми припустилися серйозної помилки. Ми вам не довіряємо. Звідки це бажання довести, що все навколо позбавлене сенсу? Заплющу очі. Тепер створи образ у своїй уяві. Між нами є зв'язок, я знаю. Ходімо зі мною. Ми завжди хотіли знати причину того, чому ми є сенсом власного життя. Якщо є зв'язок, то ми можемо бути разом по-справжньому.